шлюбу. Яскрава та святкова подія. Молодята облаштовують сімейне гніздо, народжують та виховують дітей. Але, на жаль, часто буває, коли сімейний човен дає тріщину. І тоді подружнє життя закінчується важким процесом – розлученням. І донедавна люблячі та щасливі люди перетворюються на запеклих ворогів. І тоді починається нещадний бій за гроші, машини, квартири та дітей, які найчастіше стають заручниками сімейних проблем. Чи можна цього уникнути? Дивіться далі. Вигнав машину, прогрівав машину во дворі, наче відкрив ворота, двоє ворвались, почали збивати во дворі, прозвучала фраза «Отдай дівчині машину». Сьогодні Сергій неохоче згадує події, що відбулись в його сім'ї кілька місяців тому. Втрата, розчарування, біль і страшенна туга за сином. Саме ці почуття поки що живуть в його серці. Ще донедавна щасливий чоловік, батько двох дітей, залишився самотнім. У 2004 році Сергій познайомився з Наталею. Те, що у жінки є донька, чоловіка не злякало, бо закохався. І дівчинку полюбив, як свою. Познайомились, от. Она работала в парикмахерской. Я сначала не знал, что есть у нее дитё, потом узнал, что у нее есть дочка, вот София, вот ей 6 лет. Начал забирать ее с садика, вот, помогать. У 2005-му пара одружилась. У цьому ж році дружина народила Сергію синочка. Аби молодим було комфортно, а у дітей – простір та свіже повітря, батьки Сергія віддали їм свій приватний будинок. А самі переїхали в квартиру, де до цього жили молодята. Квартира теж батьків. Дом уже, батьки жили в домі. От, і потім батьки вирішили, щоб ми переїхали в дом, а вони на квартиру. Ми переїхали в дом, тут рядышком і школа. Вот, для и садик недалеко. Замечательная была жизнь. Вот. Думал, что одна семья, мы удочерили, я удочерил Софию, чтобы мы были все под одной фамилией. Сергій розповідає, подружнє життя було мирним, побут – налагодженим. Наталя доглядала за дітьми, а він всі ці роки забезпечував сім'ю, аби дружина та діти не знали потреб. Але з роками сімейне щастя згасло. Наталя знайшла іншого. Отже, чоловік вирішив подати на розлучення. З того моменту дружина оголосила йому війну. Імущество нас все забрало, своє, яке ми нажили в браке. Вот имущество она все забрала, вывезла. Вот. Но она еще хотела дом, машину, вот. Полдома и машину забрать. Ну, так как дом отец подарил, вот, то это дарственный дом. Вот. Машины уже нету. За нашитим Сергій не жалкує. Йому дуже не вистачає сина, адже колишня дружина забороняє дитині спілкуватись з батьком. Чоловік припускає, мати тисне і шантажує дитину. І перед тим, як вона забирала, вони, як Костя мені сказав, син, що якщо ти уйдеш з нами, то будеш з мамою, з Софією, то ти отця будеш бачити. А якщо ти залишишся з отцом, то ти нас не увидиш. Сергій розповідає, колись веселий та енергійний Костя, який добре вчився в школі, займався спортом, став замкненим та пригніченим. А мама після розлучення навчанням та розвитком сина не займається. Я кілька разів його бачив, коли ще школа була, він в школу ходив. От школу, як вони переїхали, він в школу не ходив. Він пішов один раз там був в школі і все, за місяць. На тренувки ходив. Вот, занимался, учитель тоже хвалил его. Ну, последнее время вот это вот, что о разводе, вот он тоже замкнулся, не выполнял там упражнения, ну, плохо вот занимался. И вот до сих пор, и по сей день он не ходит на тренировки, она его не водит, не пускает, вот. Хотя я готов возить его. Але сина від батька ховають. Сергій звернувся з проханням до органу опіки та піклування, аби йому дозволили бачитись з сином, допомагати та брати участь у його вихованні. Рада вирішила. Я маю право забирати його на вихідні, суботу-воскресіння з ночівкою, возити на тренувки от, і там, на місяць на оздоровлення, забирати на море, там, ну, відпочивати, щоб він відпочивав.
Але, на жаль, мати рішення опікунської ради не виконує. А Сергій налаштований і далі боротись за сина. Має намір звернутись до суду, аби Костя проживав з ним. Всі ми знаємо, що что мама, что папа имеют абсолютно равные права и обязанности по отношению к содержанию, воспитанию ребенка. И если между ними нет договоренности, с кем останутся дети, этот вопрос можно решить, подав заявление в опекунский совет, либо исковое заявление в суд о определении места проживания ребенка. Статтею 160 Сімейного кодексу України передбачено право батьків як в шлюбі, так і після його розірвання визначати, з ким із них проживатиме неповнолітня дитина. До достижения 10 лет решают, с кем он будет проживать, родители. Когда ребенку исполнилось 10 лет, то по согласию родителей, если родители договорились, принимая во внимание желание ребенка и согласие ребенка, то есть с кем он желает, он высказал свое мнение, и это мнение нужно учитывать. А после 14 лет, когда ребенку исполнилось 14 лет, то ребенок самостоятельно принимает решение, с кем он может проживать. Если хочет с мамой, проживает с мамой. Если он высказал желание проживать с папой, принял такое решение, и он может проживать с папой. Если согласие между родителями не достигнуто, полюбовно они не договорились, так, чтобы не травмировать ребенка, тогда приходится кому-то из родителей обращаться либо в орган опеки, либо напрямую в суд, для того, чтобы установить все-таки, с кем будет проживать ребенок. Стаття 161 Сімейного кодексу України визначає, при вирішенні спору щодо місця проживання малолітньої дитини беруться до уваги декілька факторів. Наприклад, ставлення батьків до виконання своїх обов'язків, особиста прихильність дитини до кожного з них. Мотивує своє бажання отцу, допустим, треба говорити і об'ясняти, чому саме дитину буде легше з ним. Тому що з практики как бы сложилось, что ребенку всегда будет лучше с мамой, что мама любит, мама заботится, мама даст ту заботу и любовь, потому оставляют с мамой. Но на самом деле не всегда так происходит, потому что есть разные матери, есть разные отцы, есть такие отцы, которые дают намного больше любви, заботы и тепла своим детям, чем мать та, которая родила ребенка. Вот, и они способны дать намного больше любви, заботы, надлежащего воспитания. Органи опіки і піклування або суд не передадуть дитину для проживання з тими з батьків, хто не має самостійного доходу, зловживає спиртним та наркотиками, чи своєю аморальною поведінкою може нашкодити розвитку дитини. Суд, звісно ж, буде розглядати його характеризуюче матеріальне положення, матеріальну сторону. И, ну, в общем-то, ряд еще многих вопросов, которые необходимы. Недостаточно только одного, что я люблю сына и хочу, допустим, или дочку, чтобы она жила со мной. Также пол ребенка имеет значение, если девочка и возраст. Девочка маленькая, допустим, 3-4 года, там, ну да, 10 лет возьмем, и папа просит дочку ему, да, тут будут рассматривать, что это девочка, это противоположный пол, ну, пол. И девочке уход немножко нужен другой, и пояснение со стороны как мамы, как женщины нужен. Потому суды и принимают во внимание это и оставляют девочек чаще с мамой. А если это мальчик, да, оно проще, потому что это однополый, получается, папа, сын. Вот, и как бы, этот вопрос рассматривается вот в этом случае проще. Юристи зазначають, той із батьків, з ким проживає дитина, не має права перешкоджати тому, хто живе окремо, спілкуватися з дитиною та брати участь у її вихованні. Если первоначально, когда возникают такие препятствия со стороны мамы, ну или там папы, да, кому-то встречаться, обратились в опекунский совет, вынесли решение определенное, в котором прописано четко дни, когда он может встречаться, по праздникам, на какой период летних каникул он может забрать. То есть это решение, оно подлежит обязательному выполнению. Если сторона, которая должна не препятствовать давать ребенка, препятствует этому, папа может обратиться в суд, уже в судебном порядке принять решение, которое обязательно к исполнению. Если оно не будет исполняться, то уже он может обратиться в исполнительную службу.
Законом передбачено, встановлене місце проживання малолітньої дитини не може бути змінено тим із батьків, які проживає окремо. Такі дії можуть розцінюватись як викрадення дитини. За таке порушення винний нестиме відповідальність перед особою, з якою проживала дитина, у вигляді відшкодування моральної та матеріальної шкоди. Буває ще таке, що є рішення либо опікунського совету, либо суда, що дитина проживає, допустим, з мамою, а папа розрішено взяти на выходные, а папа забрал и не отдает. Вот, то есть это он делает противоправные действия, вот, которые чреваты, конечно, для него. И мама имеет право обратиться также с иском в суд от отобрания ребенка. И потом, впоследствии, могут ему вообще запретить с ним встречаться. Поэтому всегда нужно находить компромиссное решение и стараться мирным путем все это решить в интересах ребенка. И всегда нужно действовать прежде всего в интересах ребенка, как ребенку будет лучше, комфортней и безболезненней. Але бувають випадки, коли жінки не знають, як вберегти та захистити дитину від спілкування з батьком-п'яницею. Бывают случаи, когда такие отцы неблагополучные, скажем так, когда мама, разведясь, воспитывает, продолжает сама ребенка, а они с целью только наживы и получения денежных средств начинают ее шантажировать, вымогать деньги, что я заберу у тебя ребенка. Но в опекунский совет никто не идет, потому что ну, они только могут угрожать. Вот. Мамы бывает, ну, даже не получая алименты, которые он должен был, они платят наоборот ему, чтобы он их оставил в покое только. Вот. Я бы рекомендовала, да, в данном случае обратиться с иском в суд, лишить его родительских прав, и тогда он не будет никакого отношения иметь, как бы, и оградить, запретить ему приближаться к ребенку, общаться с ним. Это тоже все можно в суде решить. Експерти радять, яким би важким не був процес розлучення, батьки мають зробити все можливе, аби дитина не зазнала психологічних травм. Я би хотіла порекомендувати всім мамам, але ситуації все одно всі різні. Прислушуйтесь к своїм дітям, к їх мнению. Хочете, ви розійшлися, ви поругались, ви не знайшли, не бачите смисла далі продовжувати сімейну життя з чоловіком, з яким проживали. Но прислушайтесь к мнению ребенка. Возможно, он скажет, я скучаю, хотел бы увидеться. Ну, пусть он увидится раз в неделю, там, раз в месяц. Ну, не так, чтобы вы настраивали и говорили, не надо, он плохой. Ребенок разберется сам. Як би не склалось ваше подружнє життя, необхідно завжди пам'ятати, мати і батько мають рівні права і обов'язки відносно дитини. Тільки від вас залежить, якою вона виросте. Тому керуйтесь головним законом батьківства. Дитина має право на щасливе дитинство. Читайте закони, дивіться нашу програму. І тоді ви впевнено зможете сказати, я маю право.